це зажікана, а то я не люблю це діло. Комусь закрутило піце. Я Ліза Протик та найцікавіша програма «Майстер-клас». Сьогодні я вам хочу показати щось дуже дивовижне та цікаве. І я сьогодні буду робити з вами всіма улюблену піцу. І сьогодні я вам покажу, як можна зробити домашню піцу вдома. Піца є найпоширенішою стравою у всьому світі. Та ще її обожнюють діти. І сьогодні ми з вами її зробимо. Що нам потрібно для того, щоб приготувати піцу? Щоб зробити піцу, нам потрібно тісто, соус і різні начинки. Який етап роботи найважливіший? Найголовніший етап в піці – зробити тісто. Правильно. Яку піцу найбільше люблять діти? Ну, улюблена піца дітей, напевно, солодка з ананасами і солодким соусом. А як зробити правильне тісто? Правильне тісто повинно простояти 5 годин в холодильнику. Для того, щоб приготувати тісто, нам потрібна мука, дрожжі, соль, масло, вода. Що може бути краще, ніж щойно спечена піца? Піца з подвійною начинкою. І сьогодні ми це можемо собі дозволити, адже готуємо для себе і для своїх рідних. Італійська національна страва, а виглядає вона так. Бериться корж зазвичай круглої форми, намащується томатним соусом, потім сир, додаються різні добавки і запікається. Начинку можна додавати яку хочеш. Кукурудзу, салямі, креветки, помідори, огірки. Для виготовлення піци використовують дріжджове тісто. Ці продукти ріжуться маленькими шматочками. А заготівку для піци потрібно робити руками, а не качалкою, щоб вона була пухкіша. А зараз я вам розкажу цікавий факт, пов'язаний з піцею. Ви знали, що один з працівників доставки піци достав піцу з Лондона аж до Мельбурна? Це цілих 17 тисяч кілометрів, а доставка тривала 2 дні. Оце так комусь закрутило піци. До речі, гавайська піца не походить з Гаваїв, вона є з Канади, а створили її в канадському місті. Піца була названа на честь
консервованих ананасів, які використовували для приготування піцци. А чи знали ви, що найстарішій піцерії 275 років? І знаходиться вона в Неаполі. І як ви думаєте, вона теж і зараз працює? Піца – улюблена страва і дітей, і дорослих. Жінки замовляють піцу з овочами, японці – з м'ясом, а гурмани – з морепродуктами. А зараз я нарешті дочекалася цього моменту. Я буду куштувати піцу, яку я приготувала. Ой, щось я захопилась, друзі. Вже потрібно прощатися. А з вами була я, Ліза Простик, та найцікавіша програма «Майстер-клас». Усім па-па!